Слава Україні! Тема розмови. Як ми стали закладниками міжнародної політики? Уявляєте, до чого ми з вами добрали? Виявляється, в нашій перемозі над диким злом, злом, який загрожує цілому світові, ми абсолютно залежимо від інших держав. Що це означає? Це насправді причинно-наслідковий зв'язок. Упродовж понад 30 років ми не вибудовували України як реально самостійної держави. Весь цей час Україна крутилася на орбіті залежності від Москви і заграючи у взаємини із європейськими державами також. Енергетична залежність від Москви, культурна залежність від Москви, релігійна залежність від Москви. Врешті-решт це призвело до того, що ми сьогодні навіть в економічному сенсі і в збройному сенсі не можемо гарантувати безпеки для власних громадян. І впродовж грудня, і впродовж уже січня основна тема у засобах масової інформації в наших головах – чи буде допомога від Сполучених Штатів для України? Чи витримаємо ми економічно? І чи буде далі Сполучені Штати Америки постачати нам зброю? Це все наслідок нашої безхребетності, це все наслідок бездержавності так званих українських еліт. А насправді українські еліти – це не ті люди, яких виростили в пробірочках. Українськими елітами роблять тих, за яких голосують на виборчих дільницях. Тобто це персональна відповідальність абсолютно кожної людини. На превеликий жаль, демократія у сьогоднішньому варіанті не передбачає відповідальності кожного виборця за те, кого він садить на трон. Тому сьогодні ми відповідаємо колективно своїм життям. Життям найкращих. І не тільки воїнів, які на нульовій позиції, а кожного з нас, який не спить через те, що над нами летять ракети, дрони і всяка інша смертоносна зараза. І ось, шановне панство, пропоную вам цікавий роздум про те, що буквально днями наприкінці грудня, на початку січня запропонували республіканці як відверта опозиція до демократа Байдена. Звісно, що це не є республіканці рівня пана Рейгана, того творця розвалу Совєтського Союзу, того, який в присутності видатного мислителя і українського націоналіста, очільника антибільшовицького блоку народів Ярослава Стецька сказав, що сири-сири – це тюрма народів. Але все ж, республіканці також подають неабиякі надії в оцінці міжнародної політики. Саме так, в оцінці міжнародної політики. Тому що правильна оцінка міжнародної політики призводить до правильних дій. І Україна, хочемо ми того чи не хочемо, опинилася в епіцентрі міжнародної політики і в центрі розколу теперішньої архітектури безпеки світу. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, шановне панство, що партія республіканців запропонувала документ, а саме, який називається «План перемоги України». Зверніть увагу на приголомшливу назву. Чуєте? План перемоги України. Не мантра, яку ми з вами тривалий час чули, що нам допомагатимуть стільки, скільки треба. Дуже складна конструкція. Абсолютно безглузде підрядне речення. Що в англійській мові, що в українській. І цю мантру повторювали, ніби з картки читаючи, всі разом. І американці, і представники різних держав Європейської Унії. Направду, коли я це слухала, вуха в'янули від того, наскільки це формулювання є боягузливим, наскільки розпливчастим, наскільки нікчемним, наскільки таким, що хоче врятувати, звісно, кого? Дикий Мордор. А зовсім не Україну. І ось тут ми бачимо зовсім інше формулювання. Я як філолог можу ствердити, якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Якщо ви чомусь даєте правильне визначення, то це означає, що ви науково мислите. І ось нарешті ми маємо наукове визначення, але в політичному контексті. Чи не є це гра? Ми, звісно, з вами проаналізуємо далі. Але назва класна. Назва, якої ми нарешті дочекалися. Хтось дочекався, хтось не дочекався.
скільки людей загинуло уже за те, щоб принаймні війну назвати війною. 10 років буде, як у нас триває війна. З 2014 року вона розпочалася. А як її у нас називали? АТО. Потім як її в нас називали? ООС. Ну от, власне, через те вона і триває вже 10 років, що ми навіть правильно це назвати не могли. І ось республіканці пропонують нам назву. Назва – план перемоги України. Це не план миру від Зеленського, який складається з 10 пунктів, так? Це план перемоги України. Як подолати Московію? Документ складається з 5 розділів. Кожен із тих розділів має дуже знакову назву. Я мрію цей документ прочитати цілісно. І коли я його прочитаю цілісно, я обов'язково цей документ вам проаналізую. Але вже навіть на основі тих назв ми можемо вичленувати артерію, основну артерію, тобто основну ідею цього документу. Ідея проста. Як зробити так, щоб Московія програла, а Україна виграла? Отже, оприлюднили цей документ три комітети Палати представників Конгресу, які очолюють представники Республіканської партії, наголошую на тому. Хто саме? Які комітети? Отже, комітет у закордонних справах, які очолює пан Майкл Маккола, комітет у справах Збройних сил, які очолює Майк Роджерс, і дуже важливий комітет. Комітет з розвідки, який очолює Марк Тернер. Саме вони, ці люди, розробили наприкінці минулого року цей документ, що називається ще раз «План перемоги України». Тому що одна із основних претензій до Байдена полягала в тому, що республіканці вважають, що демократи не мають чіткої візії завершення війни в Україні. Війна не може завершитися. Не існує поняття завершення війни. Війна має або перемогу, або поразку. Так як не існує українізації жорсткої чи лагідної. Тому що є українізація як абсолютне поняття. Так як не існує любові трошки чи багато, я тебе люблю. Це є абсолютні поняття, які визначають наше з вами життя. Отже, про що йдеться у цьому надважливому для нас документі, який дає надію для світової безпеки? Чи дає надію для змін всередині України? Я не знаю. Бо те, що відбувається у нас всередині країни, це неможливо спокійно аналізувати. Це дуже небезпечні тенденції, які з шаленою швидкістю розгортаються, як знищення України зсередини на другому році війни. Отже, мета документу – відповісти на критичні питання про підтримку України з боку Сполучених Штатів і їхніх союзників і представити без жодних вербальних обгорток і представити план перемоги, в якому ми виграємо, чуєте? В якому ми виграємо, тому що це спільна перемога, і в якому Росія програє. Ви чули чіткіше визначення до цього часу, ніж ми щойно в цьому документі читаємо? Я не чула. У цьому документі є 5 розділів. Ці розділи мають дуже промовисті назви. Загроза, пропонований план перемоги. План перемоги, а не будемо допомагати до того часу, доки треба буде. Нагляд, розподіл підтримки і хронологія смертельних зволікань Байдена з надання зброї України. Ось це мене цікавить особливо. Смертельні зволікання Байдена з надання зброї України. Проте, щодо тих зволікань можемо ствердити, поки тривали ці зволікання з постачання зброї України, Московія творила кілька рівнів оборони і заміновувала територію України, що абсолютно унеможливило наш контрнаступ, який, як відомо, заплановано було на осінь. Його здійснити було неможливо, власне, через те, що ми не отримували відповідно до плану зброї, яку просили. Інша річ, це ж треба було себе довести до того, аби своєї зброї не мати. То треба запитати у виборців, які приводили до влади весь час тих, які послідовно від виборів до виборів що робили з суспільством? Розброювали його. Ну, майже так, як колись поляки нас роззброїли відповідно до пацифікації 1930 року. Далі дуже важливий посил.
дуже важливий посил, який свідчить про те, що американський істеблішмент, назвемо це тим їхнім словом, усвідомлює, до чого може призвести поразка України і перемога Московії. Це не є локальна поразка. Це не є просто повернення України знову в орбіту Московії. Це насправді поразка демократії, яка показує себе як набагато кращий порядок управління державою, ніж авторитарні режими. Отже, наступний дуже важливий посил. Росія і Альянс, що складається з Китаю, Ірану і його сателітів, таких як Хамас і Гезбола, і Північної Кореї, працюють разом. На що вони працюють разом? Треба розуміти, для чого вони працюють разом. Очільники партій це розуміють, ми це розуміємо, суспільство це розуміє. Отже, дають пояснення. Разом вони працюють для того, щоб підірвати американські інтереси в цілому світі. Мені це подобається. Тобто, американці будуть працювати з нами тільки в тому випадку, якщо це стосуватиметься їхнього інтересу. Їх не цікавить наш інтерес. Це абсолютно логічно і правильно. Мене не цікавить, що робить мій сусід. Мене цікавить, що робиться в мене всередині і в моїй родині. Тому це не відповідає інтересам Америки. Злучка Китаю, Московії, Ірану, Північної Кореї загрожує інтересам Америки. Їхньою метою є, кажуть вони, ослаблення економіки Сполучених Штатів Америки, розпад ключових альянсів, які напрацьовували щонайменше від Другої світової війни, і встановлення, увага, нового світового порядку тоталітаризму. Тобто протиставлення автократій до демократії. Провади демократії я з вами аналізувала в одному із відео. З часів Другої світової війни Сполучені Штати Америки не стикалися з більш небезпечним набором супротивників. Нарешті дійшло. До речі, цей набір супротивників Сполучені Штати Америки разом з Європою, разом із Великобританією системно ліпили, витворювали, вдихали у них силу і спостерігали, як вони розвиваються. Особливо підсанкційний Іран, який мало не дійшов до виготовлення своєї атомної зброї. І це під наглядом, і це під санкціями усього світу. Тобто світ має заплатити за своє лицемірство, за свою брехню, за своє вирощування злу. І я сподіваюся, що все-таки у світі знайдуться сили, які почнуть дуже жорстко і адекватно реагувати на зведення ось цього монстра, чотириголового монстра. Китай, Московія, Іран, Північна Корея. Тобто ми маємо вже чотириголову гідру, викликану толерантністю світу, викликану так званими хваленими демократіями, які насправді дуже далекі від демократичного розвитку, особливо в контексті національних рухів. Далі крутимо педалі. Мантра Байдена, записано в цьому документі, про підтримку України стільки, скільки буде потрібно, програшна стратегія. Абсолютно згідна. Це абсолютно програшна стратегія. Будемо підтримувати, скільки потрібно. Будемо давати зброю тої дальності, яка не буде долітати до Московії. Ну, звісно, в Україну може долітати все, що завгодно, аби лише не долетіло до Московії. Далі республіканці Палати представників наполягають на тому, що Байден повинен представити план перемоги і надати Україні зброю, необхідну для її досягнення, якомога швидше цієї перемоги, бо будь-яке зволікання – це життя українців і американських платників податків. Я думаю, що оця перша частина життя українців для них не важить, для них дуже важить друга частина, тому що це кошти платників податків, які йдуть в Україну. Одночасно у цьому плані зазначено, що якщо американці не будуть скеровувати свої кошти на озброєння українців, то їм доведеться згодом платити життям самих американців, життям своїх воїнів. Тому що Путіна в інший спосіб, як воювати з ним збройно, зупинити неможливо. Я не думаю, що хтось ще є в світі, який вважає, що з ним можна домовитися. Домовитися неможливо, можливо тільки говорити мовою зброї. Я вже висловлююся метафорично зі зрозумілих причин. Отже, який є шлях перемоги України відповідно до цього плану перемоги від республіканців? Три найважливіші речі.
Перше. Незабаром надати їй критично важливу зброю. Уточнювати тут не будемо. Критично важливу зброю. Вона критична для нас щонайменше від другої половини 2023 року. А в 2024 році вона для нас вирішальна. Другий пункт. Посилити санкції проти режиму Путіна. Ну це, направду, в нормальних людей вже викликає усмішку, тому що санкції абсолютно не працюють. І московити як озброювалися, так і озброюються. Але поза як санкції працюють частково, то московити не можуть достеменно виробляти зброю стільки треба, натомість цю зброю вони отримують від Північної Кореї. Ми вже це відчули на життях українців. Далі третє. Передати Україні 300 мільярдів заморожених російських суверенних активів. Прекрасно! 300 мільярдів заморожених московських суверенних активів. Знайти спосіб їх передати, щоб Україна на ці активи відбудувала все те, що цей монстр у нас знищив і вбив. Далі. Конгресмени вказали на необхідність контролю за американською допомогою, але одночасно вони визнали, що перевірки не виявили порушень. Ну, це велика радість і велике щастя і велика честь, що тих порушень виявлено не було. Далі зауважено іще на дуже важливі історичні паралелі. Про що йдеться, шановне панство? Йдеться про те, що американці впродовж 20 років мали свої збройні сили в Афганістані. Завели вони тоді туди свої збройні сили після теракту, який здійснено в Сполучених Штатах Аль-Каїдою 11 вересня. І ось ці збройні сили в Афганістані перебували від 2001 року до 2021 року. Результату потрібного досягнуто все-таки не було. І республіканці абсолютно правильно проводять паралель. Боже борони, щоб щось подібне сталося з Україною. Тільки в Афганістані американські збройні сили були присутні 20 років, а Україна веде війну вже другий рік. І вже на основі навіть перебігу війни впродовж тих 2 років можна робити висновок, що стратегія, яку взяла Америка, не зовсім відповідає потребам світового ладу, а саме потребам знищити ворога. Зрозуміло, якого? Чотириголового ворога. Отже, американські політики вважають, що цей документ, про які я вам дуже стисло оповіла, забезпечить Україні можливість домогтися необхідних успіхів на полі бою, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Таким чином, саме Україна є основним каменем спотикання і козирною картою у теперішній грі між великими політиками. І завершую. Про позитивність цього документу я сказала. Чи не здається вам, що таким способом розпочався новий етап політичної гри, вибачте за цю метафору, між демократами і республіканцями в Сполучених Штатах Америки, і основною козирною картою цієї гри є ми з вами? Дуже би хотілося, щоб це була не просто політична гра, яка зумовлена президентськими виборами. Дуже би хотілося, щоб це реально було правильне осмислення теперішніх глобальних і політичних змін світу. І дуже би хотілося, щоб і республіканці, і демократи знайшли спільні точки дотику, власне, в питанні знищення цього чотириголового змія. Це станеться не без позиції самої України, не без розвитку оборонпрому, не без усвідомлення того, що ми в тому світі можемо вистояти тоді і тільки тоді, коли перший пункт в розвитку нашої держави буде розвиток оборонної промисловості. Це перше. А друге, коли наша держава, врешті-решт, завдяки нашим прекрасним виборцям, визначиться зі своїми ідеологічними пріоритетами. Коли ми будемо розуміти, що пріоритетом у нашій державі є наша культура, пріоритетом в нашій державі є наша мова, і стратегічним міністерством у нашій державі, крім Міністерства оборони, яке курує оборонний промисловий комплекс, стратегічним міністерством стане Міністерство освіти. І на чолі Міністерства освіти буде стояти нарешті людина з державницьким світоглядом і національним світоглядом. Ось з такими ідеями,
обнадійливими, без сумніву, ми входимо з вами, на мою думку, у вирішальний 2024 рік. Робімо всередині країни кожен те, що можемо, і разом з тим уважно дослухаємося до того, що роблять інші держави. Ми настільки дозволили собі розслабитися, що значною мірою сьогодні залежимо від тих держав. Тому уся наша політика подальша має бути така, аби наша залежність від них щоразу ставала меншою. Власне, цього я нам з вами бажаю у 2024 році. Чому? Тому що ми маємо всі підстави для цього так стверджувати. Тому що наша армія – це найсильніша армія світу. Всупереч усьому і всупереч всім. Тому що ми за тих 2 роки не дали знищити нашої держави, і за тих 2 роки ми втримали фронт. Слава нації, смерть ворогам, і до зустрічі в наступному відео.